Франції тривають пошуки терористів, які 7 січня у Парижі розстріляли 12 людей у редакції гумористичного журналу «Шарлі Ебдо». Найімовірніше, злочинці переховуються у місті Віллер-Котре, неподалік французької столиці. Відомо достеменно, що один із учасників нападу, ісламіст Саїд Кауші, підозрюють і його брата Шеріфа. Під час втечі вбивці двічі міняли автомобілі. В одному забули свою соціальну картку. Правоохоронці вже опитали 90 свідків, 9 осіб затримано. Тим часом Франція другий день у жалобі. Напередодні о 8 вечора, аби вшанувати пам'ять загиблих, загасили ілюмінацію Ейфелевої вежі. На вулиці французьких міст вийшли тисячі людей на захист свободи слова та підтримку рідних жертв теракту. Продовжує висловлювати солідарність із Францією цілий світ президент США Барак Обама та канцлер Німеччини Ангела Меркель відвідали посольство Франції і висловили свої співчуття. Люди по всьому світу виходять на вулиці з написом «Мене звати Шарлі», встановлюють свічки і моляться за душі загиблих. Це правильно бути тут сьогодні, незважаючи на національність чи віру. Ми прийшли, щоб бути разом із загиблими, аби їхні голоси продовжували звучати. Тим часом попит на журнал «Шарлі» стрімко росте, і вже наступний номер матиме мільйонний наклад у порівнянні з попереднім 60-тисячним тиражем. Останній випуск гумористичного видання із малюнками загиблих вже виставили на аукціон за ціною 100 тисяч євро.